Глава держави підписав закон про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України. Цей нормативно-правовий акт передбачає порядок видачі та повернення вогнепальної зброї цивільному населенню для захисту країни у воєнний час. До введення воєнного стану по території України у нас діє спеціальний порядок отримання дозволів на зброю, який був дуже обмежений, можна сказати, цивільні громадяни були обмежені в доступі до зброї. Однак на даний час законодавчими змінами надано дозвіл, скажімо так, надати цивільним громадянам відповідну зброю для захисту власної безпеки та територіальної цілісності держави, що є цілком логічним. Відтак, у межах чинного законодавства громадянам надано дозвіл використовувати зброю при будь-яких вторгненнях на територію нашої країни, у тому числі військами Російської Федерації. Тобто, якщо цивільна людина, звернувшись до відповідної територіальної оборони, отримала відповідну зброю, однозначно дана особа буде зареєстрована, має право його використовувати у разі настання відповідних подій, у тому числі військового вторгнення. Разом з цим, після закінчення воєнного стану особа протягом 10 днів повинна буде здати дану зброю. Якщо особа після закінчення 10 днів і припинення воєнних дій дану зброю не здасть, то ми вернемось до мирного життя і відповідним діючим законодавством особа буде притягнута до кримінальної відповідальності за зберігання вогнепальної зброї без відповідних дозволів. Регіональних обмежень наразі не встановлено. Застосовувати зброю з вказаною вищою метою можна по всій території країни. Навіть якщо тут по Закарпатті буде така ситуація, і цивільна людина отримала зброю, вона може спокійно використовувати в межах чинного законодавства без екстремізмів і без фанатизму. Цивільні особи не нестимуть відповідальність за застосування зброї проти окупантів та осіб, які здійснюють збройну агресію проти України. Будь-яка зброя, навіть та, яка знаходиться у військового службовця, строковика, знаходиться у нього, він може використовувати тільки, скажімо так, за цільовим призначенням, тобто для виконання своїх службових обов'язків. Так само цивільний громадянин, відповідно до діючого на даний час законодавства, може використовувати тільки для захисту свого життя та здоров'я і територіальної цілісності держави. Тобто використання будь-яких злочинних намірів, крадіжок і захоплення влади або будь-яких інших цілей, воно однозначно є кримінально караним. Зазначається також, що громадяни України зможуть застосовувати проти окупантів власну нагородну зброю.